209 готелів Дніпропетровської області перевірять на дотримання норм пожежної безпеки. 74 об'єкти у Дніпрі. Позапланові перевірки після пожежі в Одеському готелі Токіо Стар почалися 28 серпня і триватимуть до кінця листопада. Найважливіші критерії перевірки це стан електрогосподарства, можливість безперешкодного гасіння пожежі та евакуація людей. У разі незадовільного результату інспекції складатимуть адміністративний протокол. Проте, на усунення проблем, які не несуть прямої загрози життю відвідувачів і потребують значних матеріальних витрат, надають місяць відсрочки. Усі матеріали перевірки заносять до автоматичної бази. Переглянути їх можна буде на сайті інспекційного порталу. Звертається велика увага щодо безпечної евакуації людей з даних об'єктів. Тобто Наявність шляхів евакуації, відкривання, їх простота відкривання та безпечна евакуація людей, тобто виступи, пороги, які могли би спричинити травмування або нещасні випадки. На кожному об'єкті проводяться протипожежні інструктажі щодо безпечної в першу чергу організації евакуації людей в разі будь-якої надзвичайної ситуації.